Радник міністра енергетики Олександр Харченко з нами на зв'язку. Пане Олександре, мої вітання вам. Доброго ранку. Підсумуйте, будь ласка, власне, що маємо станом на тепер? Чи можемо говорити, що, в принципі, віяло відключення були або загрожують чи не всім областям? Чи все-таки тут від регіону до регіону по-різному? Дивіться, що відбувається. Йдуть дуже активні атаки на енергетичну інфраструктуру. Я би хотів трохи поправити розуміння журналістів CNN, бо коли міністр казав про 30%, він казав саме про енергетичну мережу. Себто про систему трансформаторних підстанцій і ліній, які поєднують країну, об'єднують енергетичну систему. На жаль, дійсно, велика кількість трансформаторних підстанцій, дуже важливих, пошкоджені або знищені. І працюють зараз здебільшого такі або обхідні рішення, або тимчасові рішення, які, безумовно, не є такими ж надійними і потужними, як стаціонарні. І саме тому зараз доводиться і звертатися до людей про те, щоб вимикали світло в найбільш напружені години, коли дійсно йде велике напруження на мережу і коли дійсно дуже важливо знизити споживання саме для того, щоб ці застосовані тимчасові рішення могли нормально відпрацювати. І так само доводиться часом певні частини окремих регіонів відключати. Досі вдається це робити на досить нетривкий час. І я сподіваюся, що так далі і буде. Просто, крім того, треба розуміти, що для того, щоб ремонтувати, це теж дуже необхідна історія, для того, щоб здійснювати ремонти, для того, щоб швидше відновлювати, нам так само важливо знімати напругу на певних участках мережі. І це вимагає так само від деяких споживачів просто терпіння і розуміння, що, повірте, жоден енергетик в країні зараз не відпочиває. Чи є можливість попереджати людей, що в такі години у вас світла не буде? Бо, наприклад, вчора частина людей підняла галярму, нема атак на регіони окремі, наче спокійно в небі, але ні з того, ні з цього світло зникає. Чим пояснюються оці процеси? Дивіться, по-перше, графік планових відключень є вже на сайтах обласних енергетичних компаній. Будь ласка, заходьте на сайти Обленерго, в багатьох телеграм-каналах інформаційних їх перепощують дуже активно. Себто ця інформація абсолютно відкрита, доступна і до неї легко достучатися. Можна розпочинати з сайту Укренерго, це найпростіше. Там є посилання на всі обласні компанії і далі ви знайдете свою місцевість. І будете знати, коли будуть відбуватися відключення. Але треба зрозуміти, що так само є по факту не тільки в час обстрілів, а і під час, коли обстрілів не йде, але йдуть, наприклад, ремонтні роботи, і часом треба на годину, на півтори відключити напругу на певних ділянках мережі саме для того, щоб відновити її краще, для того, щоб застосувати більш потужне рішення і дати можливість ремонтній бригаді правильно відпрацювати ті чи інші об'єкти. Тому так, таке трапляється. В таких ситуаціях не завжди ремонтники встигають всіх попередити, але це обмежений час і це точно не буде для вас добою чи півтори доби. Якщо будуть суттєві відключення, всі будуть попереджені. Пане Олександре, але є плутанина. Давайте розберемо приклад Києва напередодні. З одного боку, є заява постачальника про те, що будуть обмеження, є графік, а з іншого боку, виходить міський голова Кличко і каже, нічого відмикати не будемо, всі будуть зі світлом. А до чого тут взагалі місцева влада? Ви знаєте, мені самому цікаво, до чого тут місцева влада. І сам із здивуванням прочитав цю заяву. Просто побажаю команді пана мера не підставляти мера, не давати йому неперевірену інформацію, тому що про те, що будуть відключення, на момент, коли заява з'явилася, вже було абсолютно чітко зрозуміло і було зрозуміло, що доведеться певні райони на 2-3 години відключати. Тому тут просто певне непорозуміння суто бюрократичне, я думаю, і сподіваюся, що більше такі речі не будуть повторюватись.
Те, що треба економити, ми розуміємо. І кияни це розуміють, наприклад, знову ж таки Києва і мешканці області. Останні два дні зі статистики «Укренерго», наскільки я розумію ці цифри, десь менше чверті, близько чверті, точніше, на чверть менше, скажімо так, мешканці Києва і області використовують світла, аніж зазвичай такого осіннього вечора. Таке формулювання. Але дуже є дивна іноді економія, даруйте. Зараз ми покажемо одне фото. Це Поділ, центр столиці. Доки певна частина киян сидить без світла, ми бачимо ось таку картинку, зараз її продемонструємо. Це нормально зараз в цих умовах бачити ось таке. І це не тільки приклад ось такого колеса посеред центру української столиці. Я спеціально прогулявся біля Подолу і туди трошки далі. Купа крамниць з ліхтарями на вулицях. Там побачив крамницю, де було 22 ліхтарі таких лампочки, спеціально перерахував, з підсвіткою, щоб красиво. Що з цим робити? Ну, і я хочу вірити, що найближчим часом місцеві влади все-таки відреагують на заклики до скорочення споживання. Я розумію, що в них теж багато клопотів і багато різних напрямків, в яких їм доводиться одночасно біжати. Але, безумовно, ви праві, що такі речі треба якомога швидше припиняти. І це теж великий резерв для того, щоб скоротити споживання. Знаєте, ще цікаві випадки бувають. Я знаю їхні пояснення, але давайте глядачам пояснимо. От, наприклад, мій будинок, мені пощастило. Я щасливчик, відверто це скажу. У мене не було вимкнення світла. А сусідній сидить у темряві. Це тому, що у нас така мережа настільки розгалужена, що будинки поруч можуть бути заведені там, умовно кажучи, з іншої якоїсь гілки. Чи як це пояснюється, коли там частина міста сидить? Я вам частина... більше скажу. ОСББ, в якому я мешкаю, має 5 парадних. І ці 5 парадних заведені на 3 джерела електрики. Ого. Тому в нас реально в будинку буває, що в одному парадному є світло, а в 4 нема. Або в 3 є, а в 2 нема. Ну, це реальність нашої мережі. Це насправді непогано, тому що ви щонайменше можете піти до сусіднього будинку чи до сусідів в ситуації, коли ви терміново щось потребуєте. І це вам може допомогти. Тобто я вважаю, що це позитив, а не негатив. Але дійсно, часом люди дивуються, це правда. Але ну так розведена мережа, так підключені споживачі, і так воно працює. Щодо, власне, того, до чого готуватися. Я правильно розумію, що віялові оці відключення, чи аварійні, чи не аварійні, це тепер вже буде буденність. І взимку також. Дивіться, багато залежить від того, яка буде ситуація військова далі. Якщо припустити, що більше ми не допустимо таких потужних ударів по інфраструктурі, то протягом 3-4 тижнів більшу частину пошкоджень вдасться відновити в цілому. Не відновити, але зробити так, щоб споживачі не помічали, що вони є. Якщо атаки будуть повторюватись, то, на жаль, да, ми маємо готуватися до складної зими. Ми про це кажемо з червня, що така ситуація можлива. Всі до неї готувалися, і якби не підготовка, якби не ті резерви, що були створені в енергосистемі, в тому числі матеріалів, в тому числі додаткових ремонтних бригад створених, в тому числі, наскільки можливо було зробити резерв обладнання, то було б значно гірше, повірте. Давайте кілька слів скажемо про українських ремонтників. Мені здається, що вони зараз в ці дні це просто, я не знаю, герої на рівні зі Збройними силами. Чи погоджуєтеся ви з таким порівнянням? Тому що ну об'єм роботи і те, що вони роблять, це просто ну нема слів у мене. Ну це правда, і якщо бути чесним, то з перших днів війни ремонтники йдуть відразу за саперами, і це вже стандартна ситуація. Коли відновлювали живлення Чорнобиля, реально одні ті самі люди, ремонтники Київської області, там 5 разів виїжджали під вогнем для того, щоб відновлювати живлення. Те саме з Запорізькою атомною станцією, для того, щоб відновлювати її живлення, люди реально виїжджають під кулі і під снаряди. І зараз це реально цілодобова робота, коли всі від, там, знаєте, від лінійного монтера до директора «Укренерго» включно, просто там в режимі 24/7 роблять все, щоб відновилося постачання, щоб все працювало, щоб люди отримали електрику якомога швидше.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, я забув дуже важливу річ запитатися. Нам самоосвітла не вистачає, чи просто проблема якраз в перерваних лініях по кількості, по виробництву? Проблема в лініях. Проблема в лініях. У нас достатньо генерації, в нас достатньо генеруючих потужностей. Виробництво електрики ми можемо забезпечити в абсолютно необхідних нам обсягах і ще маємо резерви. Але, на жаль, зараз дуже постраждала мережа. Працюємо над тим. Скажіть, будь ласка, це навіть з умовою того, що у нас енергодарський острів, не острів, як це називається, комплекс енергетичний, він не використовується зараз. Це за умови, що там Курахове і інші теплові станції розбомблені. Тобто навіть так нам вистачає. Вистачало б? На сьогодні так. Ті потужності, які ми маємо, нам сьогодні їх вистачає. Більш того, якби не спеціальна така ситуація з мережою, коли Західна Україна дуже постраждала, і ми вимушені були відключити експорт для того, щоб забезпечувати нормально Західну Україну, ми б навіть утримали експорт. Тобто, з точки зору кількості генерацій, в нас ситуація наразі нормальна і контрольована. Проблема зараз саме з темпами відновлення мережі. І повірте, що ці терористичні акти росіяни планували разом зі своїми енергетиками. І я впевнений, що коли будуть розслідування, то ці люди мають відповідати. Вони свідомо вказували, яким чином побудувати тероризм на державному рівні так, щоб завдати максимальної шкоди. Це абсолютно точний факт, що це планувалося з енергетиками. Це терор, це тероризм. І Україна має наполягати, щоб Росію таки визнали країною, спонсором тероризму і такою, що воює проти цивільних, а не проти військових. А буде міністерство пропонувати, ну як це, якщо, звісно, в ваших повноваженнях це коментувати, буде міністерство пропонувати, аби накласти санкції на якісь державні енергетичні російські компанії, чи, наприклад, на Міненерго, на осіб, працівників його? Ну, такі пропозиції вже давно надані і обговорюються з партнерами. На жаль, санкціонування Росатому, а саме Росатом є найбільш важливою ціллю сьогодні, тому що в ситуації за Запорізькою атомною станцією Росатом відіграє дуже суттєву роль, треба визнати. Так от, ситуації з Росатомом все доволі складно. Він має дуже потужний вплив на багато європейських країн. Він має величезну кількість бізнесу в Європі. І цей бізнес не просто бізнес, він пов'язаний з радіоактивними матеріалами, з безпекою, з постачанням палива, з вивозом відпрацьованого палива, з певними безпековими сервісами. І навіть неможливо його санкціонувати, якщо немає плана, ким заміщувати ці сервіси, хто постачатиме паливо замість нього, хто вивозитиме відпрацьоване паливо замість нього. Ми працюємо в цьому напрямку, це складна дорога, і разом з партнерами зараз над тим працюємо. І останнє питання. Нам треба один міф розбити, навіть не один, а декілька. Росіяни ж паралельно проводять різноманітні брехливі кампанії на Україну. І що дуже прикро, що деякі ЗМІ навіть це підхоплюють. Дивіться, в чому ситуація. Ми припинили продавати світло в ЄС, говорю простими словами, але ми маємо змогу звідти брати, якщо буде потреба. Це такий двобічний процес, слава Богу, бо ми вже приєднані до мережі європейської. І от вони пишуть, ці боти по всіх фейсбуках і всюди, що от Україна зараз почне купляти світло в Європейському Союзі, і відповідно в них тарифи підуть догори. От беріть тепер, українці, розплачуйтесь за те, що ви від'єднались від нашої мережі. І маніпулюють, і ще поєднують це з тим, що обмеження, не так, не обмеження, а спеціальні обов'язки, які покладає уряд на те, щоб стримувати ціну на світло для населення, вони закінчуються в кінці жовтня. Даруйте за каламбур, але от скажіть, будь ласка, чи буде у нас все добре з ціною далі? Уряд неодноразово про це проголошував. Це рішення, яке давно прийнято, я впевнений, не буде змінено, що протягом війни і щонайменше 6 місяців після війни тарифи для населення змінюватись не будуть. І якщо бути відвертим, то економічні розрахунки чітко показують, що це не має зараз жодного сенсу змінювати тарифи для населення, це нас нікуди не просуває. Тому я абсолютно впевнений, що жодних змін в тарифах не очікується. Незалежно від того, ми, до речі, не імпортуємо з Європи поки що і, скоріш за все, і не будемо. Я сподіваюся, що зараз пішло підсилення до нашого ППО і за допомогою ЗСУ ми таки справимося з цією ситуацією так, щоби
не імпортувати з Європи, а навпаки, якомога швидше відновлювати експорт. Дякую вам дуже за те, що знайшли час самісінького ранку. Олександр Харченко, радник міністра енергетики, з нами був на зв'язку.